А зараз просимо вашої особливої уваги. Місяць тому ми вже розповідали про маленького Андрія Ярославського. Малюкові незабаром виповниться рік. Найбажанішим подарунком для родини буде одужання синочка. Дитина потребує термінової операції, яка коштує більше 300 000 євро. Завдяки небайдужим людям сім'я вже має третину суми. За місяць треба назбирати ще майже 200 000. Ку-ку, привіт! Привіт, мій зайчик, як ти стеснявся? А де твоя уточка? За місяць Андрійкові виповниться рік. У малюка рідкісна хвороба, первинний імунодефіцит. Таким пацієнтам потрібно трансплантувати кістковий мозок. Єдина надія врятувати дитину – це поїздка у швейцарську клініку, яка погодилась оперувати. Коштує це 300 000 євро. Профінансувати лікування мала б держава. Та поки на цю програму коштів не дають. Крихітку поставили в довгу чергу пацієнтів. Андрійку має чекати грошей кілька років. По телефону мені сказали, що, можливо, в кінці 2016 року. У нас немає часу стільки чекати. Тому що нам треба до середини декабря оплатити счет на лікування. Коли в Міністерстві охорони здоров'я будуть гроші, сказати ніхто не може. Наразі ми будемо дуже сподіватися, що забезпечити цю дитину лікуванням ми зможемо найближчим часом, після того, як направимо тих, що попереду стоять. Скільки попереду є дітей? Багато. Родина хлопчика робить усе, аби врятувати Андрійка. Збирає гроші самостійно. З весни отримали майже третину. Усе завдяки простим українцям. З 16 апреля ми збираємо гроші і змогли назбирати тільки треть суми. Благодаря небезрозлічним людям. Осталось мало-мало часу. Де ще взяти ці 200 з лишнім тисяч? Просто треба дитину спасати. Аби врятувати єдину дитину, батьки зверталися в доброчинні фонди усіх відомих політиків. Та не одержали ні копійки. Тож сім'я і далі сподівається на допомогу простих людей. 200 000 євро – величезна сума. Часу на збір залишилося обмаль лише місяць. Допоможіть зробити малюкові на день народження найдорожчого в житті подарунка – життя. Ірина Винокурова, Олег Мацкевич, НТН.